Более сотни активистов патриотической общественности провели акцию протеста под стенами второго корпуса облгосадминистрации. Так они показали свое недовольство принятым проектом по установке мемориальной доски погибшим на Куликовом поле. Напомню, что Одесский райсовет поддержал документ на внеочередной сессии 2 апреля. Надійшла пропозиція одного з депутатів. Було відповідно прийнято рішення розглянути це питання, а не фінансувати. Є процедура, ми направили це відповідне рішення, прийняли, воно піде до відповідних адміністративних органів. Ми не виділяли кошти з державного бюджету, кошти з районного бюджету. Кошти з районного бюджету були виділені попереднім голосуванням. Тому це має право депутат заявити свою позицію. Ми відправили до відповідних органів. Відповідні органи, якщо сочтуть за нужне, внесуть змінення, предложення по зміненню бюджету району для того, щоб це фінансувати, та будуть розглядатися питання по суті. Участники акции протеста считают такие действия райсовета пророссийским реваншем в нашем городе. Я, звичайно, дуже обурений через те, що отакі люди, які не розуміють своєї місії, не розуміють, куди вони взагалі потрапили, спричинили таке обурення суспільства і фактично дали пас російській пропаганді. Вже декілька днів підряд російська пропаганда про це розказує, що одесити, значить, шанують одеську хатинь. Ну, це не відповідає зовсім ніякій дійсності, реальним фактам і грає на руку країні-агресору. Ми захищали Україну на Востокі, і в то время, коли на Востокі почалося обострення, сьогодні п'ята колона здесь, в Одеській області, намагається розкачати ситуацію. Тому ми не дадимо це зробити. І те, що вони там проголосували на засіданні ради, районної ради, встановити там пам'ятник або пам'ятний знак погибшим в зданні Дому профсоюзу 2 мая, ми не дадимо це зробити просто. Тим більше зараз це просто предательство для нашої країни. Во время сессии райсовета «За» проголосовали все фракции, кроме Европейской солидарности. Но сейчас часть депутатов начала отзывать свои голоса. Участники акции требовали, чтобы к ним вышел председатель районного совета и председатель Одесской райгосадминистрации. Но последние проигнорировали требования митингующих.